Почесним орденом від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного був нагороджений Сергій Гутник, учасник громадської організації «Волонтери Закарпаття з Мукачева». Сьогодні такий у нас трошечки трепетний момент. Приїхали наші благодійники з Німеччини, мій земляк, його дружина, його мама, які з початку війни сьогодні доставили 19-й за рахунком вантаж. Ми дуже горді, що наш мукачевець, представляючи Україну, працюючи, живучи у Німеччині, земля Баварія, його фірма Security SOS, яка з початку війни дуже багато передала Україні допомоги. Сергій Гутник нагороджується цим орденом таким за самовіддану жертовність для свого народу України. За свою неоціненну роботу, окрім самого ордену, мукачівський волонтер отримав подарунок – уламок з міста Бахмут та український державний прапор, підписаний головнокомандувачем Збройних сил України. Сергій Гутник розповідає, що ця відзнака лише заохочує його працювати ще більше для благ українського народу. 24 лютого війна, на жаль, застала нас тут в Україні. Дві неділі я був тут. Після цього жінка моя поїхала, я її відправив туди, і вже в першу суботу неділю вони приїхали з першою волонтерською допомогою. Я маю за честь отримати нагороду від самого залізного генерала, тому я думаю, ця нагорода дала мені цей штовчок, щоб я працював далі і ще більшою потужністю. Організація «Волонтери Закарпаття» вже не вперше отримує нагороди за свою непосильну працю, адже її діяльність триває ще з 2014 року. Але ця нагорода для них є особливою. Наразі наша організація є однією з потужною в Закарпатській області і, можна сказати, на Україні, так як за роботу від самовідданої жертовну таку працю волонтерів наші члени організації були відзначені нагородами як державними, так від релігійної конфесії, від командування військових частин за ту непосильну допомогу, яку під час війни роблять волонтери. Минулого четверга волонтерів Закарпаття, меценатів іноземних і всіх людей, які з'їхалися в пантеоні село Лішин, де є розміщений меморіал слави, відбулося офіційне нагородження нагородами і орденами від головнокомандувача Збройних сил України пана Валерія Залужного. Це було надзвичайно трепетно, надзвичайно гордо. Потішитися та щиро привітати Сергія Гутника з відзнакою завітали усі небайдужі, близькі та рідні волонтери, а також представники інших благодійних організацій. Нам радісно бачити і в роботі наших колег, і таку високу нагороду, якою відзначений один із представників волонтерів Закарпаття, а взагалі ціла організація була на зустрічі із Валерієм Залужним. І це дуже знаменно і для цієї волонтерської організації, і взагалі для волонтерського руху Закарпаття. Загалом, за весь час волонтерської діяльності Сергія Гутника в складі організації «Волонтери Закарпаття» військовим на передову було доставлено 19 вантажів матеріальної допомоги, де є все необхідне для того, щоб наші воїни з кожним днем наближали нашу країну до перемоги.